русини до 15 століття до 1496 року русини мали автономію у складі Угорського корольства. Автономію. До якого року? 1496. Значить, на всіх порадах, які скликалися мадярами, були присутні 3 народи. Мадяри, то значить ті, що були репрезентантами 7 мадярських племен, які стали мадярським народом. Другий сегмент – сейкелі, або куни, так? Куни, сейкелі. І третій – русини. Русини були комендантами у шитких мадярських варушів, приграничних, фактично були у відомі русинів. Русини були в охрані у угорських королів, то все документом сказано. Русини були непослідні в тій історії, як сказати, що перед тим, як Габсбурги прибрали цю територію, русини і більші права мали, і вони були на стороні тих народів, котрих тих захищали. Ну, позирайте, ми знаємо князя Корятовича. Так? То ще давніше. Але давніше. Але князь Корятович, коли прийшов, він прийшов вже на підготовлену почву. Чому? Він попросився, ми знаємо, так, що він попросився до угорського короля. Ми знаємо, що угорський король якби обміняв його території, які фактично стали територіями його королеви польської і литовської Ядвиги, яка була його дівкою. Так? А за це він дав князеві Корятовичу права, які були фактично у рамках от тої автономії русинів в угорському корольстві, коли кожен раз дехто із королівської династії мусив носити термін «dux rutinorum». І коли прийшов Корятович, йому сказали: добре, а тепер ти будеш «dux rutinorum». Фактично, коли ми беремо Довговича, там написано «princeps rutinorum». Принц рутенів, принц русинів. До 1496 року поширювалася вся автономія на всі території. То значить, що вони були частю угорського корольства, але коли була порада, радилися з русинами. То та вся картинка ся поміняла фактично від кінця 14 століття, коли османи прийшли під стіни уже Белграда. Коли фактично упала Візантія. І коли угорське корольство мало перед очима перед собою виклики, а що далі чинити? Ми знаємо, що до 15 століття, так, Дикий Сойм, то є 1514 рік, то є фактично зачаток уже 16 століття. Так от, до того русини були на всій території свободний народ. Пане Валерію, тут переб'ю, скажу, це 514 рік, це був консеквенція подавлення восстання Теодорія. Ну, це все пов'язано одно з другим, але знаєте, як це все просто об'ясняється. Він це називає диким тим, тому що там були фактично прописані покарання для наших тих земель. Але діло в тому, що король для того, аби ісперти османську навалу, потребував гроші у казні, а їх не було. Бо люди були свободні. А що таке свободний чоловік? Ти прийшов, а у пана є земля. Пан тебе бере, бо в нього земля стоїть, він мусить тебе взяти. Ти прийшов на його землю, робиш на його землі. Ти заплатив панові дань. Пан сказав: мені того мало. Ти заплатив панові гроші, це там свою дав йому 8 часть, це 9 часть, а пан хотів, може, 5 часть. А ти розвернувся і пішов до другого пана. У нього була земля, він теж не мав люди. І ти найгнявся до нього. І от фактично, для того, щоб контролювати гроші, щоб чим веце гроші прийшло у казну, треба було прив'язати людей до землі. От тепер ти не мав права від того пана йти геть. Ти робив на пана, пан забирав від тебе тільки гроші, кілько треба, бо ти не мав вже права йти. У тебе забрали свободу. І ти, а пан мусив з королем ділитися тими грошами. І от коли вчинили перший поход Христовий на османів,
Ну і Дежо Дьорть був поставлений тим вождем або генералом тих вояків, які мали йти. Це одним із генералів. Він очільник був. То ті люди, котрі не були спокійні соціально-політичну ситуацію, фактично економічну ситуацію, коли в них забрали свободу. Вони вже було 500 років угорські в державі, а вони були 500 років свободні. У них забрали ту свободу. Зато вони розвернулися проти своїх панів, бо вони ставали зависимі, вони ставали кріпаками панів. Зато вони повернулися розбити всіх панів, розбити ту ситуацію. Зато востаннє було подавлено таким, бо вже на границях Угорського корольства стояли османи. І пройде ще пару років. І вже буде фактично взаємопов'язане. І вже фактично буде Могач, при якому будуть повністю розбиті угорська власть, угорське військо. А угорська історія подає, знаєте, як тепер, от офіційно каже про це дуже, що якраз що це був дуже неудалий момент вводити кріпацтво. От весь народ простий, замість того, аби захищати від османів, вирішив, що от коли, знаєте, кріпацтво ввести, налоги збільшити, трудодні, як сказати, навісити на все. І от угорська тепер історія, така, угорські книги це подають, що якраз, що в той момент, наоборот, треба було обіцяти більшу свободу християнам. Каже, вони бися били за нас з тими османами до кінця. А тепер, коли було подавлено останнє доджа, пару місяців, як кажете, пройшло, і коли угорці почали збирати, каже, а давайте за наше святе Отечество угорське воювати. Знаєте, що люди казали про це? Хто що мав, в ліс і все, і ніхто не хотів. За ту державу ніхто не хотів воювати після повалення останнє доджі. Але ви найінтереснішу віч сказали, яку я не мав. Я ті речі перечитав. Знаєте, угорську беру книгу, заганяю в Google, перекладаю, як угорську мову тяжко перекладає Google. Але принаймні можеш прочитати цікаві, інтересні книги угорські по історії, котрих нема аналогів. Наприклад, ні по-українськи, ні по-руськи, ніде. Чисто така внутрішні з тим. І ви дуже важливу річ сказали, що оскільки повстання доджі найбільше мерегувало панів угорських, тих, котрі еліту, шляхту, котру, в принципі, додж зняв, дворянство все зняв, не? Як правильно буде ім'я його? Дьорть, Дожі? Довжа Дьорть. Ну, він же з них і дворянство зняв і все. І їх найбільше мерегувало що? Що вони ж все вміли, розумієте, саме востаннє, в принципі, місяць протрималося. І потім ще 1,5 місяця тут, в Закарпатті, в горах. Туй, угадайте, простий народ русинський за ким був? За тими панами чи за тими, які боролися за свободу? За свободу. Тут навіть не треба говорити. Ну, бо в них було вже 500 років уже від Святого Стефана. І тепер ви Від Святого Стефана, від 10 століття. Вони 500 років жили в тій державі, у тому корольстві, як свободний народ. Пане Валерій, тепер надзвичайно важливу річ сказали, що якраз цей дикий Сойм, да, там було опять зафіксировано це іменно кріпацтво, там було зафіксировано прописані покарання для всіх восставших, і хто поддержав, і хто рядом стояв, і хто їм воду носив. Да, тому, наприклад, Закарпаття Волжа. І тепер, виходить, що та русинська автономія, яка існувала як отака, вона стала не то, щоб не тільки прибіжищем повстанців тих з цілої Угорщини. Бо сам той Дьорть, він взагалі перед самим хрестовим походом очолював гарнізони на границі десь Сербії, аж там. Так, на границях Сербії. Балкани, там, так. Тобто він тут зовсім не місцевий був у нас. Ні, він був якось його коріння, фактично, я не знаю, чи коріння це ні, але він пов'язаний, приміром, 10 кілометрів, 12 кілометрів від Берегова вже є території Угорщини, де він бував. Але фактично, що не тільки тут пристані, ще ті повстанці знайшли, але знайшли останню підтримку. Тобто цей народ. І коли повстання було повалене окончательно, тоді починається череда нівелювання російського народу на своїй території така глобальна. Оце перше є. А я не знав, що це русини попали, чому вони так попали, перепали, що до тої дати була та автономія. Не? І... Ну, позирайте, 1514 рік Дикий Сойм, 1526 рік, то є Могач, коли вже фактично подавили востаннє і не змогли організувати оборону угорської держави, угорського корольства від османів. Тому що самі пани воювати не дуже могли, а наємників було маловато. Простий народ, коли їм сказали, збираємося в поход, не сказали, ми вже все збирали. Ні, так діло в тому, що кого було від 70 до 100 тисяч простих молодих людей, котрі були пов'язані із восстанням
дьордя дожі, у тому числі русинів. Знаєте, отут я хочу закинути камінь тим, знаєте, їм інструкторам українознавства, їм, знаєте, розказують, що ви все бийте, що русини не герої, що в них ніхто не буде. Ні з ким ще не воюється. Да, вони ні з ким не ворують, вони такі мирні. Прибачайте, от з тих 100 тисяч вбитих простих молодих хлопців, 100-тисячна армія могла бити угорської держави. Угорщина винищила свою 100-тисячну, фактично, потенціал, воїнський потенціал. Передову армію. 1514, а в сам- 1526 році, то їм було пару років, 10 років. За 10 років не можна реорганізувати, бо Ну і панству мадярському вже просто народ не вірив. Після подавлення того восстання, яке було, да, не вірив. От дивіться, ясно, що, і, знаєте, кожен народ пише свої міти. це я вам з угорської історії Свою міфу. розказую, да? І вони розказують, що Людовік II, так, він позбирав, Ладіслав II, так, він позбирав шитки, хто не міг воювати. Прийшли шиткі роди. Він сам виступив на чолі них, і вони були розбиті. І, ясно діло, після Могача угорська земля лежала фактично, знаєте, в ногах османського побідителя, який фактично забирав то, що лежало. Щось він віддав на Востокові своїм васалам трансильванським угорським князям, котрі нараз стали конфліктувати з тими угорцями, котрі обстали, бо часть угорців, западна часть угорців, вона підпадала під вплив Римсько-католицької церкви. 1526 рік то є Могач. А в 1540 році вже відбувся династійний брак, по котрому, для династійного браку, угорські території, угорське корольство переходило під фактично управління нової королівської сім'ї Габсбургів. Фактично Габсбурги через династійний брак, а династійні браки то була основа політики в цілій Європі 1000 років. Візьміть українську історію, так? Це візьміть того самого Богдана Хмельницького, який своїх дітей пробував пристроїти за королівські. Це того самого українських князів, котрі аж у Париж відправляли своїх дівок але у жони. за 100 років помінявся, конотація цього змінилася. За 100 років послідуючих. Тому що коли османи почали вже відступати, їм не до того було свої мали проблеми. Ну, взагалі, да, наприклад, вони навіть над трансильванськими князівствами вже мали не таке. Ну, номінально там ще тим ярлики роздавали, але фактично це не була вже якби Турція, да, Османська імперія. І тоді Австрія почала інтервенцію далі вперед. І тут на наших територіях почався столітній опір. Ні, я би сказав так, знаєте, як чоловік, котрий многі роки учить ту історію, я би сказав то так, що фактично, що ми маємо на середину 15 століття. Ми маємо угорські території, яка була розділена на 3 частини. Западні угорські території контролювали Габсбурги по праву наслідника. Найбільше по праву наслідника. Центральні області зайняли турки, османи, і западні території, то значить Трансильванію, східні території, були віддані союзнику, васалу Османської імперії, трансильванським мадярським князям.